80 унікальних церков за 20 років ущент. Стільки пам'яток втрачено лише на Західній Україні. Чому горять храми, знає Олена Угрин. Ікона Вознесіння Господнє 17 століття. Ось такою вона була ще донедавна. Тепер на її місці діра. Напередодні Різдва, Вознесіння та ще три унікальні образи вирізали просто з іконостаса. Ну, звичайно, вони були на кілках, якщо ви бачите. От є залишки кілків в рамах автентичних 17 століття. Ці рами були зняті, потім вже в церкві ікони були зняті з рам. Рами тепер єдине, що залишилось церковникам. Може, за... їм не підходили за велике. Може, їм де машина не влазила. Викрадені ікони – це роботи одного з найвизначніших майстрів України Івана Рудковича. Його творів лишилось небагато, але всі – шедеври. В масштабах України то Рудкович – це десь як Рембрандт. Не менше. Вартість украдених робіт на чорному ринку мистецтвознавець прогнозувати не воліє, бо для нього вони безцінні. Проте додає, якби шедеври застрахували, то принаймні на 50 тисяч доларів кожен. Однак дерев'яну церкву, де перебували пам'ятки, охороняє лише замок на дверях. Жодної сигналізації тут немає. Я думала, що то Бог не допустить до того. Ну то як... Стільки років стоїть, ну не могла я подумати, що то можуть приїхати і обікрасти. Тутешні мешканці досі не можуть оговтатись. Мистецтвознавці підбивають сумну статистику. За часів незалежності крадіжки старовини із церков стали прибутковим бізнесом. За 20 років на Західній Україні згоріло 80 з лишнім церков дерев'яних, тільки дерев'яних церков. Тобто горять вони ж не просто так. Більшість з них були спалені після украдання. Нині на Львівщині понад 600 старовинних дерев'яних церков та дзвінниць. Протизламними сигналізаціями обладнано щонайбільше два десятки серед них. В управлінні охорони культурної спадщини Львівської обладміністрації пояснюють, то не проблема їхнього управління, бо відповідають за саму пам'ятку, а те, що всередині – клопіт громади. А як церкви горять, то на те їм держава купила вогнегасники. Студент зі Львова Олесь такою байдужістю вирішив не миритися. Цієї зими разом із друзями почав збирати гроші церкві на сигналізацію. Спосіб обрали незвичний – ходили вертепом. Всім, хто був жертводавцями, вони отримали такі листівочки з інформацією про акцію. Було, що давали їй 200 гривень. Наколядували 4 тисячі. За них планують встановити в храмі й протизламну, й протипожежну сигналізації. Бо на таку справу їм у фірмах пообіцяли знижки. Нині пам'ятку приїхали оглядати фахівці. Уже менш як за місяць обіцяють, 500-літню споруду обліплять сенсорами, встановлять ревуна, а ще освітлення всієї території. Щоб включалося світло при спрацюванні сигналізації, щоб довкола церкви було зразу освітлено і... мешканці, які живуть довкола, щоб вони могли бачити, що дійсно хтось там ходить, ну, той, кому не положено в цей час ходити. У церкві, яку вже обікрали, також планують встановити сигналізації. З обласного бюджету на це таки пообіцяли приділити кошти. А доки обіцянки виконуватимуть, парафіяни щоночі самі чергують біля споруди. З Львівщини Олена Угрин, Олександр Вітькович, програма «Вікна», СТБ.